Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний бісквітний торт «Чорний ліс». Тортик складається із шоколадних бісквітів, ніжного, дуже смачного сметанного крему та із кислинкою вишневої начинки. Тортик виходить дуже смачний, бісквіти просочені, тому починаємо готувати. Для початку приготуємо сам бісквіт. До яєць додаємо цукор і взбиваємо міксером декілька хвилин. Нам потрібно, щоб яйця посвітлішали і збільшилися в об'ємі. Ось приблизно до такої консистенції. Далі в окремій мисочці змішуємо сухі інгредієнти, а саме борошно, какао та розпушувач. Обов'язково це все потрібно просіяти. І половину сухих інгредієнтів додаємо до взбитих яєць. І тепер лопаткою це все обережно перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. І не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі в окремій мисочці змішуємо молоко кімнатної температури та, звичайно, олію без запаху. І вливаємо це все до тіста. І ще раз лопаткою обережно перемішуємо. Перемішуємо ось такими рухами знизу до верху. І далі всипаємо сухі інгредієнти, які залишилися. І далі замішуємо тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно, так як це бісквітне тісто, щоб воно не осіло. Як тільки все об'єдналося і немає грудочок сухих інгредієнтів, то вже вимішувати його не потрібно. Ось таке пишне однорідне тісто повинно вийти. Далі беремо форму. У мене це роз'ємне кільце діаметром 18 см, дно його я застелила фольгою. Виливаємо тісто, розрівнюємо по формі. Верх форми накриваємо фольгою, щоб не було горбочка після випікання. І відправляємо в розігріту духовку до 175 градусів. Випікається бісквіт приблизно 40 хвилин. Готовність бісквіта можна перевірити на суху зубочистку. Виходячи із нього, вона повинна бути суха та чиста. Готовому бісквіту даємо декілька хвилин охолонути в формі. Після чого по краях проходимося гострим ножем або шпателем і виймаємо бісквіт із форми. І ось такий рівний та красивий бісквіт виходить. Даємо йому повністю охолонути, після чого завертаємо в харчову плівку і відправляємо в холодильник повністю охолоджуватися. Також його можна спекти ще з вечора, а днем збирати тортик. У мене в холодильнику він провів рівно 2 години. І тим часом приготуємо вишневу начинку. До заморожених вишень додаємо цукор і ставимо на вогонь. Даємо їм розморозитися і закипіти. Після чого сік зливаємо в окрему мисочку, це нам буде для просочення бісквіту. І далі є два варіанти. Вишні можна трішки загустіти за допомогою кукурудзяного крохмалю, а можна залишити і такими. Я вирішила їх залишити такими, щоб вони дали більше сочності тортику. І тепер приготуємо крем. До жирної сметани додаємо цукрову пудру і все добре перемішуємо. У мене сметана жирністю 30%, також можна взяти сметану і жирністю 25%. Ну, менше жирністю краще не брати, щоб крем не був сильно рідкий. Дістаємо з холодильника бісквіт, знімаємо харчову плівку і нарізаємо його на 2 частини. Я буду нарізати за допомогою ось такої струни, але також можна скористатися і звичайним ножем для хліба. І ось погляньте, який цей бісквіт виходить всередині. А аромат? Шкода, що камера не може цього передати. Верхушку я також зрізаю, вона мені знадобиться для декору тортика. Але ви можете і залишити. І тепер збираємо тортик. Переносимо крем в кондитерський мішок, але якщо у вас його немає, немає нічого страшного. Просто викладайте крем за допомогою ложки. Викладаємо бісквіт на тарілку і просочуємо його вишневим соком. Далі я викладаю трішки вишень на сам бісквіт. Це робити за бажанням, можна вишні викладати тільки на крем. І тортик я буду збирати в роз'ємному кільцеві, щоб він в мене був рівненький. Обтягую його кільцем і далі викладаю весь крем. Розрівнюю його за допомогою ложки або шпателя.
І наверх на крем викладаємо вишні. Беремо другу половинку бисквіта і цією стороною, яка буде торкатися крему, також її добре просочуємо. Викладаємо цей бисквіт зверху на тортик і ось цю сторону також добре просочуємо. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на 2 годинки, щоб тортик стабілізувався та добре просочився. Коли тортик відстоявся, знімаємо харчову плівку і обережно знімаємо роз'ємне кільце. Я тортик буду прикрашати шоколадною глазур'ю. Рецепт її я напишу в описі, але можна і прикрасити його звичайним шоколадним ганашем або залишити і таким. Виливаю глазур на тортик і розрівнюю за допомогою шпателя. А боки тортика я буду прикрашати крихтою, яка залишилася від верхівки бисквіта. І все, тортик готовий. Нарізаємо його та подаємо до столу. Цей тортик виходить дуже смачний, бисквіти дуже в нього вологі, просочені із вираженою кислинкою вишні. Це дуже смачно. Такий тортик підійде і на будь-який ваш святковий стіл, або просто для домашнього чаювання. Як бачите, готується він просто із звичайних інгредієнтів. І ось погляньте, який він красивий всерединці. Це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!